Михайловичу, вітаємо вас у нашому ефірі. Сьогодні хочемо поговорити про стан справ в органах внутрішніх справ Буковини, оскільки, на думку експертів, через ті відомі політичні події, які мали місце в Україні, зокрема, в Чернівецькій області, є дуже багато питань до працівників міліції щодо їхнього морального стану і чи здатні вони на сьогоднішній день захистити права і свободи громадян і закон, найголовніше, на Буковині. Тож, як би ви оцінили, чи вдалося вже вийти з тієї кризи, в якій перебували всі ми? Доброго дня. Дякую за запитання. На Буковині міліція працює в нормальному штатному режимі. Всі проблемні питання, які виникали до цього часу, ми вже вирішили. Всі впевнені в роботі в завтрашньому дню, отримали завдання. І це говорить статистика, що в нас одна із областей на Західній Україні, де немає росту злочинності. Практично у нас кримінальна злочинність на Буковині зараз знижується. В нас немає за цей рік жодного нерозкритого вбивства, в нас практично немає великого валу тяжких злочинів, і обстановка в нас на території області стабільна, і нічого не загрожує безпеці громадян. Але кажуть люди, що коли відбувалися відомі політичні події, то якась така була тенденція, кілька днів, що на вулицях не можна було побачити ні патрульного міліціонера, навіть інспектора автоінспекції. В чому була ситуація? Міліціонери, вони насамперед люди. І ці події, які були в державі, вони хвилювали не тільки простих людей, а також і міліцію. Ви знаєте, який рівень довіри до міліції був до цього часу. І зараз основне моє завдання, рівень цієї довіри до міліції максимально підняти і наблизити міліцію до людей. Чим зараз ми і займаємося. Ваш ефір є свідченням цих дій. Ну, а щодо кадрової політики, чи був відтік кадрів після цих подій? І що зараз, який підхід ви обираєте щодо формування нових працівників? Насамперед, що стосується кадрів, це професіоналізм. Це моя вимога. Якщо людина професійно працює, вона буде працювати. Я попередив всіх про те, що з моменту мого призначення вони працюють по-новому, вони забувають за всі схеми, теми, кришування і інші речі, які були до цього часу. І якщо спеціальні наші підрозділи дадуть їм оцінку на протязі певного часу, місяць-три, що вони дійсно чесно працюють, виконують свої обов'язки, вони залишаться працювати. В разі надходження негативної інформації про їхню діяльність, не тільки від наших спеціальних служб, але від громадськості, значить, такі люди працювати в нас не будуть. Після мого приходу п'ятеро ключових керівників, значить, такої високої ланки звільнилися зразу і виїхали за межі Буковини. Зараз ми підбираємо підбір кадрів. Всі нові керівники будуть призначатися виконуючими обов'язки. Вони будуть погоджуватися з громадою, і оцінку їхньої діяльності ми дамо через певний період їхньої діяльності на Буковині. Якщо через цей період вони зарекомендуються з позитивної сторони, вони будуть призначені, а так вони призначаються виконуючим обов'язки. Насправді, ви частково відповіли на запитання. Я недаремно запитав про кадри, оскільки відомо, що минуле міліцейське керівництво області, це були люди, переважно навіть не буковинці, які займали ключові посадові посади у міліції, так? Оголилися керівні посади на сьогоднішній день щодо займання цим людям? Наприклад, в Державтоінспекції заступників немає, оскільки немає. Люди поїхали. Немає. І вже півтора місяця немає. Немає. Що будете? Ви будете це вибирати людей на ці посади з буковинців? Чи це буде ваша команда, якими ви раніше працювали? Я переконаний, що людині комфортніше працювати там, де живе її сім'я. Я 10 років
непрацьового на Буковині. І насамперед всі кадри і кадрові призначення будуть вибиратися з тих працівників, які проживають на Буковині. Ну, бачите, зараз нові вимоги не всіх влаштовують. І це, що ми, заступників начальника управління ДАІ, колись ця посада укомплектовувалась за день або за годину, зараз ми вже 20 днів не можемо знайти кандидатів на ці посади. Можете зробити певні висновки, що вже тепер такого масового бажання немає працювати на цих посадах. Відповідальність інша, очевидно. Так, так. Ви знаєте, Майдан фактично запропонував нову формулу з дотримання безпеки. Це співпраця із народними ополченнями, такими, як ми називаємо, самобороною, правий сектор. Чи ви підтримуєте на сьогоднішній день з ними зв'язок? Як ви його координуєте? Ми дуже багато проводимо зустрічей. Ми збираємо інформацію про негативи, ми збираємо інформацію про злочини, про зловживання владою, про зловживання працівниками міліції, про зовнішні загрози. Ми проводимо спільні наради. В принципі, на Буковині немає жодних проблем по роботі міліції і політичних течій і сил. Кожен з них в певній мірі допомагає нам в патрулюванні. Це патрульна служба, це пости, які ми виставили на кордонах області з метою недопущення сепаратистичних дій. Це Новодністровськ, це кордон з Молдовою. І, в принципі, всі в'їзди в область у нас охороняються такими постами, де несуть службу наші працівники, а також представники політичних партій і течій. І завдяки цим заходам нам вдалося, скажімо так, зберегти спокій на Буковині на даний момент. Якщо в сусідніх областях ріст злочинності виріс надзвичайно. Тобто розбоїв стало там в десятки разів більше. Вам набагато легше, як донецьким міліціонерам або луганським? Ну, не можу я сказати, кому зараз легше, тому що я не працював в Донецьку і в Луганську, не можу сказати. Знаєте, нещодавно лідер правого сектора Буковини, Грясов, прізвище, на Чернівецькому Майдані, ми його запитали про те, чи ви цікавитесь кандидатурою нового міліціонера, головного міліціонера області, тобто вами, чи ви маєте інформацію про нового міліціонера, бо люди хотіли би знати більше. Він відповів, що наразі немає багато інформації про нового начальника УМВС області, тобто про вас, але вони цю інформацію збирають. То, може би, зараз ви розповіли коротко про себе, ваш професійний шлях більше цікавий, звичайно, і де ви були, чим ви займалися в той період, в ті важкі дні стрілянини на Майдані в Києві? Останні півтора року я займав посаду заступника начальника управління Міністерства внутрішніх справ, начальника міліції громадської безпеки Закарпатської області. Це посада, яка безпосередньо відповідала за спокій, за громадську безпеку на території Закарпатської області. Неважко прослідкувати, які події були на Закарпатті під час революції. Закарпатська міліція перша в державі перейшла на сторону народу. В той час, коли минула влада ще була в силах, і після нас вже почався такий якби рахунок цих переходів. І ми тверезо розуміли, що в разі того, що якби народ не переміг в цій революції, то ми б несли кримінальну відповідальність. В силу тих чи інших обставин, через політичні події, в людей опинилося дуже багато зброї на руках. У Львові знаємо багато прикладів. В Чернівцях, можливо, немає такої критичної ситуації, бо нічого не брали приступом жодні військові склади. Але все ж таки, за вашим дослідженням, чи більше стало в людей зброї легальної і нелегальної? Можна фіксувати, озброювати, захищати свою сім'ю, родину у випадку агресії. І озброєння нелегальне. Цей процес, яким він на сьогоднішній день, і що ви можете сказати, звертаючись до людей щодо зброї?
Надзвичайно велика проблема на даний момент – це зброя. Дуже багато зброї. Я називав у попередніх брифінгах кількість цієї зброї, особливо на Західній Україні. Це Львів, це Франківська область, Тернопільська область. Практично арсенал зброї під час захоплення і штурмів управління внутрішніх справ у Львові, Служби безпеки в Івано-Франківську. Практично більше тисячі одиниць зброї було, скажімо так, винесено з цих приміщень. Вони розійшлися по рокам. Ця зброя зараз масово здається людьми, добровільно. Але, звичайно, далеко не вся зброя здана. І завдання міліції насамперед, щоб ця зброя не була ніде застосована злочинцями. По Чернівецькій області ми працюємо над цим питанням постійно. У нас був оголошений добровільний місячник здачі зброї. Більше 50 одиниць зброї було здано, а також це нарізна зброя. І навіть здавали бойові пістолети люди. Крім місячника добровільної здачі, ми провели ряд оперативно-розшукових заходів, обшуків, на яких вилучено два пістолети АТТ. Нарізних. Пістолет ТТ – такий славнозвісна зброя, яким користуються по всьому світу кілери. І затримана група осіб, представників Глибоцької державної виконавчої служби, які торгували цією зброєю, обозом нашим. Користуючись нагодою, я хотів би повідомити наших громадян, що Міністерство внутрішніх справ продовжило термін добровільної здачі зброї ще на місяць. Прошу всіх з розумінням віднестися до цього питання. Всі, хто добровільно здадуть зброю в органи міліції, не будуть покарані і цим самим захистять і забезпечать безпеку своїх родин і сімей. Останній випадок мав місце в Сторожинецькому районі, де озброєні люди вчинили напад на одного із місцевих мешканців. Ми отримували з Сторожинеччини від людей, особисто я отримував телефонні дзвінки, і вони питали, просили захисту або поради, що нам робити, бо люди в масках, прикриваються, можливо, і політичними угруповуваннями. Ось, як справи йдуть із розслідуванням, і що це було насправді? Насамперед, зразу хотів би зняти всі домисли, що стосуються політичних угруповань. Це розбійний напад, не має жодного відношення до політики. Так, це зухвалий злочин. Зараз іде кропітка праця по розкриттю цього злочину. Ми маємо певні напрацювання, і я переконаний, що цей злочин в найближчий час буде розкритий. Але коло осіб є підозрювані? Є коло осіб, воно з кожним днем звужується. Ну, це ці ваші слова як надія для наших глядачів, що все ж таки справа буде розкрита. Але крім політики, крім загальних моментів, які відбуваються в країні, людей турбують проблеми, які були і до політичних змін. Вони були, напевно, всі роки, відколи існує українська незалежність. Це питання корупції в закладах освіти і охорони здоров'я. Адже вона буває, ця пряма корупція, пряме хабарництво, але вона буває і приховане, дуже приховане, яке дуже важко вичислити, вирахувати. От як діяти зараз свідомим громадянам, які хочуть побороти це явище ганебне, і яким чином, якщо вони мають факти корупційні, або факти, які говорять про те, що вимагають від них гроші, як діяти, куди звертатися, і що потрібно пам'ятати в цей момент, щоб зафіксувати факт хабара, адже потім в суді його треба довести? Насамперед, я, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших громадян. Треба нам спільними зусиллями побороти цю проблему. Насамперед, треба забути про те, що якісь питання вирішуються за хабарі і за гроші. Ми готові, як міліція Буковини, реагувати на кожен такий факт. Але якщо цей факт стався колись, довести в суді це практично неможливо. Я хочу нагадати нашим громадянам, що кримінальну відповідальність несуть і ті, хто дають хабари, і ті, хто беруть хабари. Тільки ті люди, які звертаються перед тим в міліцію з відповідною заявою,
вони звільняються від цієї відповідальності. І тільки таким чином, коли людина звертається в міліцію і з інформацією, що завтра чи післязавтра, чи через деякий час з нього вимагають хабар за певну діяльність, ми можемо зреагувати на цю подію, можемо провести відповідні оперативно-розшукові заходи і задокументувати цього хабарника. І чим більше людей буде звертатися, тим більше ефективною буде наша праця. Тому я прошу звертатись по цим питанням чи особисто до мене, чи до чергових частин. І гарантую, що на кожне таке звернення ми будемо реагувати. Це серйозна проблема. Без допомоги громадськості ми не вийдемо з неї. Що стосується міліції, ми можемо реагувати на ті корупційні прояви, які були раніше вчинені посадовцями. За останній тиждень складено 2 протоколи по корупції на високопосадовців нашої області, одного мера міста, одного з районів нашої області. Після того, як ці протоколи пройдуть по суду, я можу назвати прізвище цих людей. Ну і, мабуть, останнє запитання, Валерію Михайловичу. От, які ваші найближчі плани в міліції? От чого ви, над чим ви зараз працюєте, щоб покращити охорону, громадську безпеку? Ну, якщо це плани на найближчий тиждень, головне завдання міліції – не допустити проявів сепаратизму на території області, провокацій, використати міжетнічні конфлікти, в'їзд на територію області злочинних озброєних угрупувань, тому виставлені на в'їзді в область пости. Тому ще раз хочу звернутися до наших громадян з розумінням віднестися до того, що при в'їзді в область транспортні засоби можуть перевірятися, може оглядатися багажні відділення. Мета одна – не допустити на територію області ввезення зброї. Ви ж розумієте, що якщо цю зброю возять, то вона колись має вистрілити. Далі ми забезпечуємо якнайшвидший медичний огляд, проведення спецперевірок тих людей, які бажають вступити в лави Національної гвардії і захищати державу зброєю в руках. Ну і головна задача міліції – це просто спокій наших громадян, можливість вільно пересуватись по вулицям і вдень, і вночі, і недопущення росту злочинності, недопущення розбоїв, грабежів, вбивств, інших тяжких злочинів. Можна запевняти наших людей, що вони під надійним захистом? Я можу запевнити, що міліція буквально зробить все, що в її силах, щоб не допустити розвою злочинності в нашому краї. Я вам дякую за інтерв'ю. Дякую вам. Дуже приємно.